Дрогобич, вулиця Трускавецька. Міст через річку. Листопада, ще не так. Ще не така пізня осінь, але вже пізня. Трускавецька не відремонтована, яка була, така лишилась. Може, навіть трошки гірша стала з того часу. А ми підходимо до вулиці Шашкевича. О, кому цікаво, до вулиці Святого Юра звідси 50 метрів, до Бориславської 400, до церкви Юра 500 і до Соливарні 600 метрів. А якщо йти по Трускавецькій, теж відстані. Завалля 300, площа Ринок 450, церква 30, 400, ратуша 500. Все поруч. Шашкевича відремонтували. Так, вже відносно давно навіть. Але з іншого боку відносно недавно. Майже-майже виходимо вже на Бориславську, яку ми маємо перетнути. А ця дев'ятиповерхівка, її отеплюють.
Взагалі, напевно, мало що змінилось. Навіть тут шрифти такі самі будуть на кафе-магазині. Там далі центр Дія будується. Це велике будівництво. А з нами ближче підемо, подивимося. У Львові такі відкривають сьогодні саме. Напис фотосалон шестих часів. Чи кафе Фламінго. Я пам'ятаю, тільки такі шрифти були. Там далі ратуша. А тут будується центр Дія. Це так, щоб щось нове показати. Що ж справді могли не бачити. Знову вказівники, трошки вище вулиця Горішня, брама, будівельна. Назад так піднемо, вернемося до Трускавецької, до церкви Петра Павла, бар культури відпочинку. А в цей бік Жупна, Зварницька, церква Юра, міська поліклініка і селиварня. До гори пішла вулиця Бориславська. Бориславською теж пройдемося. Дочекали зеленого світла. Бачите, шеф, ми по правилах. Ми живемо за вашими заповітами. Ладно, до гори Бориславська пішла. Центр обслуговування абонентів телебачення. І магазин продукти. Центр служби крові. Тут швидка стоїть така трошки історична, скажімо так, про неї м'яко. О, а я ще пам'ятаю, що автомобілі такі були на ходу і тільки такі були. Причому це ще найліпші вважалися. А ми йдемо далі. Час біжить. Так, ми вже на вулиці Солоний Ставок. Макулатуру приймають 100 бій, 100 пару, поліетилен.
з північного боку на будинок грибок кинувся. Так буває. Тут як зовсім як в старі часи. Ця панорама. Ой, ми підійшли прямо. От там, де поїхав автомобіль, там соливарня. Ну, вона там трошки далі, бо тут парковка, нам скажуть, гаражі. Соливарня далі, вона справді далі. А ліворуч церква Святого Юра, яка внесена в світову спадщину ЮНЕСКО. Ми її вже колись показували, підходили ближче, то зараз так трошки глянемо і підемо далі. Не будемо дуже близько підходити. А такий вигляд вона має. Церква є одним з найвідоміших шедеврів української сакральної дерев'яної культури. Всередині 17 століття, після пожежі, яка знищила храм, церковне братство купило стару церкву в селі Надіївка біля долини. Зібрана на новому місці, вона майже одразу була перебудована, існуючи споруда храму, отримала свій сьогоднішній бароковий вигляд разом з емпорою, крилосом та галереями впродовж 1657 року, 58. Окрасою інтер'єру церкви Святого Юра є унікальні розписи, які майже суцільно вкривають стіни храму. Центральний іконостас виготовлявся та встановлювався впродовж 1658 року, 67. Його автором був Стефан Медицький, який залишив свій підпис на деяких іконах. Так, а 21 червня 2014 року церква війшла до світової спадщини ЮНЕСКО. Цікаво, якщо я наведу на 3D-тур, чи зможете ви відсканувати? Якщо виявиться, що можна відсканувати і побачити 3D-тур, то ми будемо більше таких фішок додавати. Далі ратушу видно. Костерва Варфоломія. Ну, інформацію про церкву я читав, я не пам'ятаю того всього, це я читав. Щось пам'ятаю, а щось треба підчитати, щоб не переплутати. Ну, глядачі так не слухають, а якраз замість 24 жовтня сказав 24 серпня. О, що почалось в коментарях. Знову ж таки, вказівники. Ну там такі дрони щось відновлюють на соливарні. От так трошки покажу звідси. Щось відновлюють. Поруч пап Солік. Ми його відвідали.
можна сказати, ціна, якість. Пиво стартує від 25 гривень за пів літра. Як в тому анекдоті, що співвідношення ціна-якість завжди перемагає халявне пиво, але через те, що халявного нема, то станом на зараз тут дуже хороше пиво в Дрогобичі. Ще так, знову ж таки, про всяк випадок скажу, ну, ми не пропагуємо випивання пива. Це просто так, для орієнтиру по цінах. То у нас буває, глядачі трошки не так трактують наші жарти, чи ще якусь інформацію подаємо. Туди нагору пішла вулиця Жупна. Виходить прямо до ратуші. Дощ починається. Так от, можна розказувати про ціни на деруни. Деруни коштують 45 гривень. Але деруни мало де є, щоб можна було порівняти. Можна розказувати про ціни на каву, але кава теж різна буває. Так само і з цінами на борщ. Тому ми порівнюємо так, вели собі, на цінах на пиво. Це не означає, знову ж таки, що ми закликаємо вживати спиртні напої. Ніби розказав. А в кадрі з'являються собаки, це теж нічого не означає. Ну, показав собаку і показав. А ми наближаємось до ДСНС. Державна служба надзвичайних ситуацій. Пожежники. Велоремонт. Ну і хатка. Знову дерев'яна церква. І направо, нарешті, вулиця Січових Стрільців. Іншу частину вулиці Січових Стрільців ми показували, вона часто з'являлася на кадрі, але оцей кінець Січових Стрільців, він не попадав. Ми ще пройдемось трошки тут. Ось такий вигляд зараз має ДСНС. Січових Стрільців виводить сам центр, до Шевченка, до Франка, до Лесі Українки, до Самбірської. Ну, може, не сам центр, але зараз веде в напрямку центру.
система місточків теж вони були завжди. Знаю, у нас є глядачі, які жили в дитинстві на вулиці Щуких Стрільців, зараз живуть за межами Другобича, їм цікаво побачити свою рідну вулицю, бо регулярно в коментарях пишуть, дякують за показ вулиці Січових Стрільців. То покажемо і цю частину, яка раніше не потрапляла в кадр. Ми вийшли до вулиці Юрія Другобича, до перетину